Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ програма «Один на один». І сьогодні гостем нашої студії є завідувачка жіночої консультації 2-ї поліклініки Рівненської міськради Тетяна Жабчик. Відповідно, і головна тема нашої розмови – здоров'я жінки. Як вберегтись від онкозахворювань, спланувати здорову вагітність та попередити будь-які її ускладнення – про це ми спілкуватимемось впродовж наступних півгодини. Доброго вечора, Тетяна Іванівна! Добрий вечір, пані Тетяна! Тетяна Іванівна, почнемо з найактуальнішого. Які онкозахворювання на даний час є найпоширеніші серед жінок? В першу чергу, слід відмітити, що на перше місце, звичайно, виступає онкопатологія рак шийки матки, рак тіла матки, рак яйників. Це основні хвороби, які вражають, на жаль, не тільки жінок старшого віку, а також жінок молодого репродуктивного віку. І мені сьогодні хотілося б подякувати вам, як засобам масової інформації, що ви маєте таку можливість запросити лікаря в студію для того, щоб всеосвітня робота якась проводилась і щоб наші жінки були проінформовані про ті шляхи ризику, про можливі перспективи в лікуванні недуг і про те, які можливості є у нашому закладі, і не тільки в закладі, в нашому місті, щоб попередити, а можливо навіть і вилікувати цю страшну недугу. Ну, а неінформованість якраз таки веде до того, так? Що... Звичайно, так. Якщо брати статистичні дані, то серед причин, наприклад, раку шийки матки, основною причиною, ми вже це давно, медики у всьому світі знають про це є вірус папіломи людини, який вражає шийку матки і, можливо, років два тому деякі фахівці усього світу працювали над цим питанням і отримали навіть Нобелівську премію, яка дала можливість нам просуватися вперед. І ще в 60-х роках минулого століття також було такою основною червоною лінією в медичних колах думка про те, що рак шийки матки – це абсолютно вилікована хвороба. І вона мала а бути... причину виникнення знали? Причину виникнення не знали. Це буквально на протязі останніх 2-3 років були проведені масштабні дослідження і з'ясована саме причина цієї недуги. І тому не тільки в Україні, а у всьому світі це питання зараз настільки болюче, тому що ми маємо всі можливості діагностувати вчасно цю патологію і лікувати сучасними методами. Тетяна Іванівна, перепрошую, ну раніше не було такого рівня захворюваності, так? Звичайно, не було, тому що якщо розглядати фактори ризику цієї недуги, то, можливо, культура статевого виховання і статева активність жінок була трошки вищою. Зараз один із факторів ризику цієї недуги – це є ранній початок статевого життя, який по середньостатистичним даним серед жінок України і дівчаток це вік складає 15-19 років. Тобто жінку інфікує чоловік? Вірус передається статевим шляхом. А чоловік при цьому не хворіє? Чоловік не хворіє, він є тільки носієм інфекції, людина, яка передає цю недугу. Хоча не всі, звичайно, практично вдосить, і навіть якщо у жінки немає патології візуальної шийки матки, і при обстеженнях виявляється вірус папіломи людини, це не означає, що ні в якому разі, що в жінки може бути онкопатологія. Якщо організм жінки настільки сильний, імунна система працює, майже у 80% випадках може наступити самовилікування. Самовилікування від ураження вірусом папілом. Я не говорю про онкопатологію. Якщо ж... ураження не завжди ще й означає, що жінка захворіє, так? Вона може бути носієм вірусу папіломи людини. В основному це ми розглядаємо високоонкогенні штами, це 16-18 типу, які можуть бути в першу чергу причиною тяжких передракових станів і онкопатології шийки матки. Тому хочеться сказати, якраз звернути увагу на те, що от відсотків, по статистичних даних, відсотків 70 жіночого населення про це не інформовані і не володіють інформацією,
і не звертаються вчасно до лікаря, не консультуються не тільки в акушера-гінеколога, а в своїх сімейних лікарів-терапевтів, не володіють інформацією, не навчають своїх дітей. Можливо, навіть не тільки там дитячого підліткового віку і своїх дітей, які вже в шлюбі, не передають це із уст в уста. І мені здається, що той резерв, який в нас є, в плані побороти цю недугу, ми повинні вирішувати тут на місцях. Тому що існують певні програми скринінгу патології шийки матки на рівні держави, вони мають місце і в нашій країні. Скринінг – це діагностика, щоб глядачі розуміли, так? Так, скринінг – це діагностика, але вона, якраз поняття скринінгу відрізняється тим, що до скринінгу залучаються практично здорові жінки. Коли жінка звернулася з певними скаргами або з якимись іншими проблемами, які вже навіть були в минулому в анамнезі, і, можливо, вона чимось хворіла, то це просто діагностика. Якраз мета скринінгу – залучити до обстеження кожну жінку практично здорову, для того, щоб попередити цю недугу. І є також такі статистичні дані, які свідчать про те, що якщо жінка дітородного віку хоча б раз в житті пройшла якраз цитологічний скринінг, то ризик захворіти на рак шийки матки зменшується приблизно на 40%. Чому це так актуально? Тому що ми можемо вилікувати цю недугу на ранніх стадіях, практично на 100%. І якщо згадати слова нашого головного онкогінеколога Воробйової, то можна сказати наступне, що у всьому світі жінки помирають від раку шийки матки. І щодня в Україні помирає 6 жінок від цієї недуги. І у світі щодня, тільки в нашій країні. Тільки в Україні. Якщо, до речі, смертність більша в нашій країні, ніж в інших, скажімо. Ну, по рівню смертності, можливо, вона, найбільш запущені випадки там, де взагалі скринінг неможливий. Це країни Індії і Третього світу. Там, де більш-менш працюють якісь хоча б скринінгові програми, то смертність коливається в нашій країні, не є такою високою, і наша область якраз не віднесена за минулий рік в показники, немає поганих показників в роботі по скринінгу і по раку шийки матки. У нас не було запущених випадків шийки матки, раку шийки матки. І, скажімо, якщо говорити якраз про скринінг, то ми повинні залучати до цього обстеження абсолютно всіх жінок, як молодого віку, так і жінок старшого віку. Молодого з якого віку? Молодого вже? Віку з початком статевого життя. От як тільки жінка почала жити статевим життям, це означає, що вона повинна регулярно, при умові, що вона вважає себе практично здоровою, і після першого візиту до акушер-гінеколога ніякої патології не встановлено, вона повинна щороку, точніше, один раз у 2 роки проходити це обстеження, так званий цитологічний скринінг. І не завжди жінка, яка почне, вірніше, молода дівчина, яка починає статеве життя, вона не завжди скаже своїм батькам про це. Тоді у такому випадку, як мають батьки на випередження? Тобто от молоду дівчину, яка вже там 16-17 років, як часто її треба водити до підліткового гінеколога, щоб знати, що там все гаразд? Ну, ви знаєте, якщо дівчинка-підліток до статевого життя, вона все-таки повинна отримувати інформацію від мами в першу чергу, від підліткового гінеколога в другу чергу, і, можливо, навіть в школі на уроках охорони здоров'я отримувати інформацію про здоровий спосіб життя і про ті моменти, які можуть виникнути в майбутньому. Тому що підліток – це така, знаєте, категорія людей, які вступають в доросле життя, їм хочеться все попробувати, все відчути на собі, і, можливо, потім наступають для нашого здоров'я такі зміни, які вже потім важко попередити.
Тому скринінг в першу чергу для всіх жінок, от для молодого покоління, для молодих дівчаток. І ще один момент. Якраз група ризику по розвитку раку шийки матки – це вік 35-40 років. Тому от зараз дуже багато ми відійшли від такого поняття, як профогляди населення. Чи погано це? Це надзвичайно, на мою думку, погано. Навіть можна сказати недопустимо, тому що кожна поважаючи себе жінка повинна, звичайно, оглядатися у лікаря-акушер-гінеколога. І з прикладу, і з досвіду своїх колег, бувають випадки, коли діагностована патологія, і вже нічим ми не можемо допомогти. І коли ми збираємо анамнез у пацієнтів, то встановлюємо, що вони по 10, по 15 років не відвідували жодного лікаря. І це жінки, які проживають в обласному центрі? Звичайно. У нас зараз ведеться на кожен випадок онкопатології експертна оцінка, і ми спілкуємося з людьми на цю тему. Вони, звичайно, не дуже хочуть відверто про це говорити, тому що пояснити відсутність якогось відношення цивілізованого до свого здоров'я і немає, знаєте, такої відповідальності перед самим собою. Адже здоров'я – це найцінніше, що є в людини. І коли у всьому світі помирають жінки від цієї недуги, то я хочу сказати, що, на жаль, і помирають молоді жінки. І смерть в молодому віці від раку шийки матки – це недопустиме явище. У всьому світі у нас, на жаль, теж зустрічаються такі випадки. І це нічим не відрізняється від такого моменту, як материнська смертність. Тому що, на жаль, теж у цьому світі помирають жінки і при пологах, і після пологів від незворотніх випадків, які можуть спіткати вагітну чи породіллю. Але скажіть, будь ласка, чим відрізняється смертність молодої особи, яка щойно народила? Бувають такі випадки з раком шийки матки і залишає неповнолітню грудну дитину на, скажімо, виховання батька чи сім'ї. Тому я впевнена в тому питанні, що скринінг, якщо державна програма існує на рівні області. Теж існують програми, які дають можливість нам це робити. У нас є, створюється зараз кабінет, який буде займатися скринінгом патології шийки матки. І в жіночій консультації? В жіночій консультації. Вони будуть створені не тільки в консультаціях, вони будуть створені у всіх закладах. І це не є складна методика. Мазочок на цитологічне обстеження може взяти будь-хто з медпрацівників. А ефективність, інформативність от якої може бути помилка, скажімо, такого інформативність аналізу? От якраз скринінг, чому скринінг, коли ми отримуємо результат цитологічного обстеження, він може бути інформативний, може бути неінформативний, все залежить від якості взяття цитологічного мазка. Для цього існують спеціальні інструменти, особливо в обласних закладах, можливо, десь в сільській місцевості їх не вистачає. Це, звичайно, циточіточка, яка там коштує до гривні чи гривня 20, і вона дає можливість якісно зробити забір цитологічного мазка. Навіть, а результат якщо коли буде? Результат практично на протязі 10 днів ми отримуємо результат, і при бажанні, якщо це потрібно скоріше, ми можемо його зробити швидше, тому що у нас існує декілька цитологічних лабораторій в області. Проте вони практично обслуговують всю область нашу. І велика кількість роботи не дозволяє скоріше робити ці результати. Якщо ми бачимо, що є підозра на онкопатологію або є інші зміни візуальні, передракові стани на шийці матки, то ми, звичайно, цей результат можемо прискорити і зробити скоріше. Щоб жінка спокійніше спала. Тобто, так, по суті, от жінка може прийти до гінеколога і сказати, я хочу зробити цитологічне обстеження. Звичайно. Дається направлення, це робиться протягом буквально невеликого часу, проміжку часу. Це робиться при огляді жінки лікарем-акушер-гінекологом.
І, до речі, цікаво, наштовхнуло мене на думку. От я працюю декілька років. Практично, в моїй практиці, я не знаю, чи в практиці моїх колег, одиничні випадки, коли жінка звертається і приходить з посмішкою і каже: «Доктор, мене нічого не турбує, я просто хочу обстежитися». Одиничні це випадки одиничні, за стільки років практики. Я не можу сказати одиничні, ну нехай ми візьмемо їх в сотню. Якщо щороку ми там обстежуємо кожен лікар певну кількість, декілька тисяч людей, то в сотню жінок, які свідомо відносяться до свого здоров'я, можна включити саме тих свідомих, які бережуть себе для своїх діток і для своїх родин. Є такі, хочеться, щоб їх було більше, правда? Звичайно. До речі, ви зауважили про передракові стани. Вони теж є, провокують так. рак шийки матки, не тільки вірус, папіломовірус, так, Тетяна Іванівна? Звичайно. Значить, рак шийки матки ніколи не виникне на здоровому епітелії шийки матки. Для того, щоб там розвинувся рак, треба, звичайно, щоб були або провокуючі фактори, або зміни на шийці, плюс ураження вірусом папіломи людини. І тому вся патологія, досить часто теж зустрічаємося, на жаль, з такими випадками, як, наприклад, звичайна ерозія, жінки не лікуються роками, можуть не відвідувати лікаря до 5 років, не турбуватися про результат цитологічного обстеження. То для того, щоб виникла злоякісна патологія на шийці, потрібні роки. 8-10 років. Це є час як для лікаря, так і для пацієнта. Тому що за цей час можна пройти всі обстеження, які вимагаються відповідно до наших клінічних протоколів, і попередити або вилікувати недугу. У нас є приклади 100% ефективного лікування, після чого жінки народжували. Це при умові раннього виявлення? При умові раннього виявлення. На жаль, на пізних стадіях онкопатології, не тільки рак шийки матки, а будь-яка патологія практично, на жаль, не вилікована. Ви зауважили, що от ерозію треба лікувати. А я от чула від жінок, що ерозія, досить часто кажуть, лікарі говорять, що воно саме пройде. Різні випадки бувають, правда? Комусь радять зразу. Бувають різні випадки. Ви розумієте, якщо ми вже будемо зараз поглиблюватися в ці моменти, то я тільки єдине, що хочу підкреслити, що, наприклад, є ерозії у дівчаток, які не народжували, до 23 років, які ми практично просто спостерігаємо. Ерозія ж теж, вона виникає, різні причини ерозії є. Для того, щоб встановити, треба правильно поставити діагноз, встановити, яка ерозія, і тоді, відповідно, до результатів обстежень призначається те чи інше лікування. Нема такого, знаєте, загалу, тому що кожна пацієнтка – це індивідуальна людина, і підхід повинен бути індивідуальний. От ви говорили, що 8-10 років треба, щоб сформувався, так, злоякісний так. процес. І цих 8-10 років жінку нічого не турбує, тобто це немає болючих якихось симптомів? На жаль, так, тому що практично ніяких скарг жінка не пред'являє на ранніх стадіях. Її не болить, не турбує, не заважає. Вона живе собі звичайним життям і, можливо, навіть не знає, що в неї є вже передракові стани шийки матки. Тому тільки акушер-гінеколог може при обстеженні побачити або запідозрити цю недугу. І що я хотіла ще зауважити, що наша Рівненська область, якщо, я думаю, ви пам'ятаєте, у нас ми передові були в лідерах по цитологічному скринінгу. Борис Константинович Квашенко, який працював і впровадив це обстеження саме на Рівненщині. До нас, до речі, їздило багато людей з усього колишнього Радянського Союзу на навчання. І з Росії, і з Санкт-Петербургу. І ми і зараз маємо такі можливості в нашій саме країні, тому що, якщо розглядати Європу, то жодних таких, можливо, в них навіть немає такої посади, як лікар-цитолог. У них немає цитологічних лабораторій. Там більш в розвинутих європейських країнах на високому рівні свідомість жінки. Їх ніхто не заставляє проходити цей цитологічний скринінг.
Тобто це кожна людина щороку знає певний перелік обстежень, які вона повинна пройти. Сюди входять, до речі, для жінок і обстеження молочних залоз. Тому що якщо ми спонукаємо жінку обстежувати молочні залози методом самообстеження, пальпації і так далі, то для лікаря це, звичайно, вже вчорашній день. Тому ми призначаємо таким жінкам з метою виключення передракових станів молочної залози і онкопатології, такі скринінгові обстеження, як ультразвукове обстеження молочних залоз і мамографію молочних залоз. Тетяна Іванівна, так от трошки підсумовуючи, скринінгові обстеження, впорядковане статеве життя і, скажімо, з контрацепцією, правда, воно не тільки захистить від раку шийки матки, а й як передумова здорової вагітності жінки. Чи відрізняється контрацепція молодих дівчат і жінок більш зрілого віку? Звичайно, відрізняється. Тому я вам хочу сказати, що з питань контрацепції наші лікарі жіночої консультації і не тільки міста лікарі пройшли відповідні навчання і практично, я можу сказати, напевно всі володіють новітніми знаннями на основі доказової медицини, як правильно призначати контрацептиви і яким категоріям населення. Якщо взагалі контрацептив найкраще призначить лікар, і лікар саме акушер-гінеколог. Можуть призначати і радити як друзі, родичі, подруги, там інші лікарі, але тут треба відштовхуватися від багатьох причин і, можливо, якщо не обстежити жінку, то принаймні провести консультування з питань контрацепції. Тоді жінка сама обирає собі той метод, який найбільше їй підходить і який дозволяється. Якщо говорити про дівчаток-підлітків, які живуть статевим життям, і якраз відносяться ті дівчатка, які почали ранній початок статевого життя і мають декілька статевих партнерів або часто змінюють статевих партнерів, то, звичайно, найефективнішим методом контрацепції це є бар'єрні методи, до яких відноситься презерватив. І про це теж інформацію всю повну, як правильно користуватись, нададуть фахівці, акушер-гінекологи. Тільки треба не лінуватися до них прийти. Звичайно, не лінуватися. Скажіть, будь ласка, а от поширена зараз інформація про вакцинацію проти раку шийки матки. Я знаю, що це не зовсім дешеве і недоступне для усіх жінок. І не всім потрібне, зрештою. Є різні от такі от думки. Я вам хочу сказати, що в нашій країні поки що вакцинація не є розповсюдженою, хоча є відповідні накази Міністерства охорони здоров'я, які дозволяють нам вакцинувати жінок. Найкращий період для вакцинації проти раку шийки матки – це період до початку статевого життя. Значить, якщо розглядати досвід інших країн, наприклад, скандинавських країн або тої самої Чехії, значить, у них різні програми є з вакцинації. Ми поки що не можемо, розумієте, переконати, що це потрібно. В нашій країні важко взагалі з вакцинаціями і від інших недуг. А це те нове, яке з'явилося в медицині. І тому, можливо, пройде якийсь рік, я не думаю, що більше, і ми почнемо активно займатися вакцинацією проти цієї недуги, тому що саме це є первинною профілактикою раку шийки матки. Ризик захворіти на цю недугу значно і значно зменшується. Але це не означає, що не треба відвідувати гінеколога? Звичайно, так. Хоча жінки в Європі, жінки молодого віку, не потребують навіть такого рутинного детального обстеження для того, щоб зробити цю вакцинацію. Стосовно вартості, ну я не можу сказати там точну суму, але якщо значить, на вакцинацію виділяється, точніше, вакцинація проводиться тричі з інтервалом в певний період, це 3 дози вакцини, яка вводиться на протязі року.
І ця сума, певна проміжки, це не є там в межах, наприклад, 1000 гривень, це не є так дорого. Тетяна Івановна, змушена вас перебити, підказують, що час добігає завершення наш ефір. Порадить, що ви можете нашим телеглядачкам для збереження здоров'я свого жіночого? Я хочу в першу чергу побажати всім успіху, берегти своє жіноче репродуктивне здоров'я, тому що це запорука народження здорових діток в майбутньому, і це здоров'я потрібно берегти, починаючи з дитячого і підліткового віку. Тому бажаю всім здоров'я. І спланувати здорову вагітність ми допоможемо, підкажемо у наступних ефірах, правда? Дуже дякую вам за розмову, а жінкам залишається нагадати, що наше здоров'я у наших руках, та й береженого, як відомо, і Бог береже. Знаходьте для себе час і будьте здорові. До зустрічі! Одяг ведучої надано відділами «Елегантний стиль» та «Спейс» торгового центру «Злата Плаза», що по вулиці Соборній у Рівному.